Значки з напрямом руського корабля та попільнички з голови Путіна. Такі сувеніри виготовляє на 3D-принтері дніпрянин Олександр і продає за донати. Всі отримані кошти на потреби наших захисників. Каже, на такий креатив його надихнули друзі. І такі дрібнички мають бути не лише корисними, а й викликати посмішку. Про нове хобі Олександра – наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянин Олександр Маслов працює зубним техніком 9 років. На 3D-принтері моделює зубні імпланти та коронки. Та війна відкрила для хлопця нові горизонти. З перших днів вторгнення Росії в Україну почав волонтерити. Першим, кому допоміг, каже, був 19-річний син хрещеної. Я зрозумів, що потрібно щось робити. Я викинув в інстаграмі свою картку і відкрив збір для того, щоб хлопцям закупити там форму, те, що вони там мене просили там форму, тільняшки, ну багато чого. Ми за 2 тижні зібрали майже 9 тисяч гривень, і ну я також своїх туди докидував коштів, і ото взагалі ми ото майже все купили. Та в якийсь момент вирішив виготовляти ще й сувенірку, а виручені кошти направляти на потреби військових. Тоді розпочав друкувати на 3D-принтері значки з крилатою фразою про адресу руського корабля. На друку такого одного значка десь уходить десь година. Там година там з копійками. По тому десь таких значків я вже за, напевно, я займаюся цим, напевно, тижні 3, вже більше 50 значків я роздав військовим. Це PLA-пластик, це біорозлагаємий пластик, який безвредний. Для нього, з нього на таких принтерах друкується багато дитячих іграшок. Далі більше. Ідею підкинули друзі. І Олександр почав виготовляти попільнички у формі голови Путіна. Те, що в російського диктатора голова порожня, всі підозрювали давно. Тепер в цьому можуть переконатися. Я собі таке підґрунтя цього зробив таке, що оця, якби, я навіть не можу сказати, що це людина, але він своїм людям запудрив мізки і своїм руським міром. І якби ми йому також будемо сипати попіл до голови, тому що отака він людина. Тут все, я думаю, написано, все зрозуміло, хто він. Одну таку попільничку виготовляє на 3D-принтері за 3 години, а потім вручну пише на лобі головний діагноз тирана. Такі креативні попільнички вже подарував кільком військовим. Ті від президента в захваті. Декілька голів Путіна Олександр підготував і для свого друга, що на передовій. Я вважаю, що сподобається, тому що вони найближче знаходяться до тих подій, які відбуваються, і для них буде актуально спустити пар, агресію або просто підійняти собі настрій. Анастасія навіть думає замовити собі таку попільничку та трохи її вдосконалити на свій смак. Я планую замовити для себе і доповнити його з цього боку, зробити прапор України, тут герб і з очей каплі крові. Тому що добро завжди перемагає зло. А кров, яка пролита, вона пролита, я надіюся, що не дарма, і вона для нього буде виходити гіркими сльозами. І саме через Україну, український народ, українську силу, український дух він буде страждати. І якби я думаю, що не тільки я, а дуже багато людей буде цьому раді. Сувеніри від Олександра Маслова можна замовити в соцмережі за вільні донати. Наразі хлопець збирає кошти на амуніцію, біноклі та тепловізори для військових. Долучайтесь, реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».